Населення села Правдівки становить 800 осіб. Та невдовзі ця цифра може значно скоротитися, адже, за словами жителів, у них відбирають житло. І їхні квадратні метри вже зовсім не їхні. Пані Зоя у селі Правдівка проживає вже 20 років. Каже, сюди її разом з чоловіком запросили на роботу. Прийшли сюди, ми працювати нас запросили як спеціалістів, ми з чоловіком пасічник, прийшли працювати на пасіку. Таких, як родина Базилюк, чини усе населення Правдівки. Аби працювати у цьому селі, приїжджали навіть з Криму. Я приїхав у 2003 году в Поп-Колес, працював трактористом, жена працювала телятницею. Ну, как все это ликвидировалось, не стало работы. Ну, я поехал, как говорят, по зарубитках. Ну, а сейчас такая ситуация, что продают дома, а мне некуда ехать, я с Крыма. Тож тепер ці люди можуть залишитися без даху над головою, адже їхнє житло належить місцевому приватному підприємству. І тепер ці квадратні метри розпродують. Ми отримували будинки як спеціалісти, а тепер вони приватизовані правонаступником колгоспу «Поп-Колос», і помалу починають їх продавати навіть з мешканцями. На сьогоднішній день мій будинок, в якому я проживаю, проданий. Розпочалось все понад 10 років тому. У 2005 році за рішенням Правдівської сільради будинки передали до приватного орендного підприємства «Колос». Рішенням виконкому ці будинки були передані на баланс «Поп-Колос», що є грубим порушенням закону і указу президента. У 16-му році сесія сільської ради скасувала рішення виконкому, яким було незаконно передано на баланс сільської ради, і було прийнято рішення, щоб ці будинки передати на баланс сільської ради. Селяни звертались до керівника підприємства з пропозицією викупити у нього свої будинки за балансовою ціною. Та їм відмовили. І про те, що будуть виселяти, кажуть, дізнались випадково. Ми все знали в один день, в одно время. Прийшли листи про виселення, і тоді нам стало всім відомо, що наші хати приватизовані і нам виселиться з них. Таких будинків у селі майже 30, і деякі вже продані. Керівник підприємства «Колос» розповідає, що робити із житловим фондом, котрий належав колишньому колгоспу, свого часу вирішували на загальних зборах. Було поставлено питання надати цим людям, щоб вони їх безоплатно, наголошую, безоплатно приватизували. Значить, члени КСП на зборах сказали, що ні. Якщо хочуть, хай викупляють, але безоплатно не давати. Було прийнято рішення, щоб цей житловий фонд залишити на балансі «Поп-Колоса». Люди, які проживали в цих будинках, вони уклали договори найму, певний час прожили, скажімо, там, ну, зібрали певну суму коштів і ці будинки купили. За словами пана Олега, всі витрати на житло сплачують підприємство, а не мешканці будинків. Податку на нерухомість вони не платять. Ми за них платимо. Орендну плату вони не платять. А чим погано проживати, ви мені скажіть. Передати я його не можу, тому що це є вже власність підприємства. Якщо мені робити передачу, мені потрібно сплачувати, ну, скажімо, виникають певні податкові зобов'язання. І їх треба сплатити, ці податки. Житловий конфлікт уже 10 років правдівські селяни вирішують з місцевим підприємством у судах. Поки що безрезультатно. Наразі справа перебуває на розгляді у касаційній інстанції. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.